Добрий день. Мене звати Ілля Краснов, і вже більше 30 років я хворію на зимову риболовлю. Ця пристрасть має якесь надприродне походження, і до повномасштабного вторгнення, десь з початку вересня, я починав мріяти про перше окуньове клювання сезону. Саме в цих вереснево-жовтневих мріях в листопаді, коли перша крига виявлялась не такою надійною, як казалось на перший погляд, і раптово доводилось розпочинати сезон купання в одязі, а також під час купи рибальських змагань, в яких я приймав участь і як учасник, і як організатор, і народилось те, що я хочу вам сьогодні презентувати. Тому, не тримаючи в секреті, я вже можу сказати. Мене звати Ілля Краснов, і я продакт-менеджер торгівельної марки «Вікінг», першого українського бренду снастей, присвяченого виключно зимовій риболовлі. Головною відмінністю «Вікінга» я мрію бачити нашу повну унікальність. А вже ж, дуже складно зробити щось цілком унікальне в жилках, в конструкції зимових вудлищах. Але можу вас запевнити, що всі приманки, призначені для ловлі хижака, які з'являться чи вже з'явилися під торгівельною маркою «Вікінг», будуть цілком унікальними та оригінальними зі своєю місією та добре впізнаваним дизайном. На сьогоднішній день ми вже отримали на склад повний асортимент балансирів, зимових катушек та зимових шкарпеток. В дорозі віби, вудлища, коробки для балансирів, рукавиці. На етапі розробки великий асортимент авторських приманок, аксесуарів та одягу, в тому числі термобілизна. І зараз буквально декілька слів про ті продукти, які вже з'явились на нашому складі, які ми отримали нещодавно. І почнемо з приманок, з балансирів. Я думаю, багато наших глядачів пам'ятають наш перший досвід в унікальних балансирах, які ми випускали під торгівельною маркою Select, Select Smile. Так, зимовою програмою Select займався теж я, тільки нікому не кажіть. Не схожий взагалі ні на кого, Select Smile хвацько ловив і окунів, і щук з судаками, але мав один, як на мене, дуже суттєвий недолік, який ми виправили в балансирах Viking. Для того, щоб розгорнути Select Smile в крайніх точках його амплітуди, було потрібно або змінювати його геометрію, або використовувати, що ми і зробили, досить великий та, що важливо, тонкий хвіст. Але, як відомо, рветься там, де тонко. І якщо для звичайної риболовлі Smile був майже неперевершеним, то для ловлі щуки там, де її багато, а швидкість прийняття рішень блискавична, тобто для ловлі на платних водоймах в режимі спортивних змагань, хвости Смайла мали звичку відламуватись, особливо в той момент, коли рибалка витягає балансир з хижої пащі щуки. Цей момент ми одразу почали враховувати, коли зайнялись нашою новою приманкою Viking Yeti. Приманка отримала зовсім інше співвідношення довжини до ширини та інший об'єм тіла. Наразі маємо прогоністу приманку з максимально плоским животом, широкою грою і миттєвим розгортанням в крайніх точках умовного маятника. Для багатьох рибалок це важливо. Тільки в самому маленькому розмірі прийшлось відійти від стандартних співвідношень, тому що хотілося зробити максимального мікроба, але в стандартному співвідношенні йому би не вистачило маси для максимально широкого відскоку на відносно невисокому підкиданні. Всього розмірів 7, від 2 до 9 сантиметрів. Два найбільших розміри, 7,5 та 9 сантиметрів, це більш човнові теми, ніж кригові. Але зі Смайла ми неодноразово отримували запит на такі розміри, перш за все з славетних черкас, тому в Вікінгу вирішили зробити їх. Всі приманки, незалежно від розміру, мають спільну кольорову гаму, яка у майбутньому, а вже ж буде розвиватися. Ще два моменти, на які хочеться звернути увагу. По-перше, це кольорова крапля, якою оснащені всі балансири. Якщо для великих моделей, більших ніж 4 см, кольорова крапля стандартна,
то для маленьких розмірів вона дещо унікальна. По-перше, їх дві. Перша капля розташована на носовому гачку. Друга – тільки на одному з піддівів підвісного тройника. Це розвиток однієї дуже старої та секретної теми, яка дозволяє дуже часто ловити досить в'ялу та неактивну рибу, і мова йде не тільки про окуня. Дуже часто саме така крапля дозволяє ловити білу рибу, особливо проскілку. Друге питання стосується хвоста. На приманках 7,5 та 9 см хвіст комбінований. Він складається з стандартного пластикового хвоста та кісточки з хутра кози. Приманка дуже важка, малооб'ємна, тому він служить, так би мовити, парашутом, який не дає приманці йти хвостом уперед. Крім того, такий хвіст дуже гарно поводиться на покачуванні і дуже часто провокує судака на клювання. Окрім бронзирів, ми також найближчим часом отримуємо віби – приманку, без якої неможливо уявити сучасну судакову ловлю з криги, і яка до того ж відмінно ловить і по відкритій воді. Нашу першу приманку звуть ауткаст, тобто вигнанець. Це прогоністий, дещо гострий та брускаватий віб. Він дуже гарно грає на покачування та не схильний до зачепів гачками за жилку на підкиданні. Він повністю тихий. Це дуже важливо для зимового вібу. Випускається в 5 розмірах від 4 до 8 см. 3 найбільші розміри також мають версію heavyweight, що дозволяє використовувати приманку в одному і тому же калібрі, але при дуже різних умовах. Про інші приманки, на жаль, я поки говорити не можу. Вони знаходяться на етапі виробництва, але можу вас запевнити, що вони будуть не банальні та цікаві. Вудища, які зараз в роботі, призначені для ловлі хижої риби на балансири та віби. Плануються моделі, як розраховані на встановлення кивка, так і суто безкивкові, з хрестами з міцного склопластику та карбону. Те ж саме стосується котушок. В роботі та в наявності декілька моделей з міцного полікарбонату, різного діаметру та з лапками різної висоти. Також очікуємо появу нашого зимового мультиплікатора. Зараз на етапі тестування знаходиться великий асортимент високоякісних жилок. До речі, маю до вас запитання. Чи потрібно в нашому майбутньому асортименті кольорові чи контрастні жилки, наприклад, червоні чи чорні? Я завжди намагаюся використовувати яскраву чи контрастну волосінь для зимової риболовлі. Це дуже сильно допомагає розплутувати петлі та вузли, які неодмінно виникають при виважуванні риби з великої глибини. Але розумію, що багато рибалок просто бояться налякати рибу яскравою жилкою. Напишіть, будь ласка, своє бачення цього питання. Також в асортименті Вікінгу планується безліч аксесуарів та одягу, без якої неможливо комфортна зимова риболовля. Якщо у вас є будь-які побажання по формуванню нашого зимового асортименту, не стримуйте себе в пропозиціях. І до зустрічі на кризі!